Колеги, усім ще раз доброго вечора. Ми в першій панелі почули дуже багато цікавої інформації з приводу того, як відбувався конкурс до Вищого антикорупційного суду, що нас чекає в процесі запуску суду, які технічні проблеми виникають з запуском суду, які виклики є ще в майбутньому Вищого антикорупційного суду. В тому числі зачепили питання кількості справ, яке може бути передане до Вищого антикорупційного суду. І безпосередньо про, власне, топ-корупційні справи ми поговоримо і у другій панелі нашої сьогоднішньої дискусії. Наші учасники сьогодні представляють всі сторони процесу, тому що ми маємо і представники органів досудового розслідування, директор Національного антикорупційного бюро України пан Артем Ситник, заступник керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури пан Володимир Кривенко. Радий вітати вже новопризначених суддів Вищого антикорупційного суду з нами сьогодні. Це пані Катерина Широка і Маркіян Галабала. І представник адвокатури, який безпосередньо буде стикатися так само з представниками органу досудового розслідування і прокуратури безпосередньо в судових засіданнях, адвокат, радник VB Partners Денис Шкаровський. Колеги, всіх запрошую ще раз займати робочі місця, ми будемо розпочинати. Нагадую, формат нашого сьогоднішнього заходу. Кожен з спікерів виступає з вступним словом приблизно протягом 7 хвилин, а після чого ми у другій половині нашої дискусії ми переходимо до формату питання-відповіді, можливо, ваші коментарі, зауваження, для того, щоб ми могли отримати зворотній зв'язок від нашої аудиторії. Нагадую, що у нас сьогодні серед аудиторії багато юристів, громадських активістів, журналістів, людей, які безпосередньо були залучені і слідкували за процесом створення Вищого антикорупційного суду. І першим, кому я б хотів надати слово, це безпосередньо людина, яка, мабуть, одна з найбільше підтримувала запуск Вищого антикорупційного суду. Пан Артем Сергійович неодноразово був присутній, в тому числі на заходах Transparency International Україна, які адвокатували запуск нового судового органу. І дуже цікаво було б почути саме зараз позицію органу досудового розслідування стосовно того, як вони бачать функціонування майбутнього судового органу, який об'єм справ може бути переданий до Вищого антикорупційного суду, починаючи з 5 вересня, і, в принципі, що ми очікуємо від майбутнього суду. Артем Сергійович, будь ласка. Дякую, добрий день всім. Мені дуже приємно приймати участь в такому заході. Приємно тому, що ми вже говоримо про антикорупційний суд не як про предмет дискусії, а про антикорупційний суд, який вже створений, фактично, де призначені судді, і навіть є конкретна дата, коли я сподіваюся, що цей суд почне свою роботу. І це надзвичайно важливо зараз для завершення антикорупційної реформи в Україні. На жаль, ми дуже довго до цього йшли, і ми маємо зараз дату 5 вересня 2019 року, хоча об'єктивно, якби не було протидії з боку перших осіб держави в рамках створення антикорупційного суду, то ми, можливо, мали б дату не 5 вересня 2019 року, а, можливо, 5 вересня 2017 року. От. Але тоді, я нагадаю, що деякі люди, виступаючи на таких поважних заходах, говорили про те, що ми не Уганда, і нам цей суд не потрібен. Зараз вся процедура, всі дискусії закінчені, суд є, дата запуску є, і це надзвичайно важливо і надзвичайно приємно, тому що все ж таки дуже важко йшло, і це питання почалося дискутуватися перший раз ще, мабуть, наскільки я пригадую, в травні 2016 року. Йшло дуже важко, але все ж таки маємо зараз результат, маємо конкретних суддів, які присутні на цьому заході. Для мене це особисто, я вважаю, що таке дуже велике зрушення в частині завершення антикорупційної реформи. Тут як прозвучало таке питання, позиція органу досудового розслідування. Позиція дуже проста. Ми сподіваємося, що робота антикорупційного суду, вона буде базуватися виключно на законі. І найважливіший виклик для суддів новоствореного суду, це якраз те, щоб ці судді, які будуть здійснювати правосуддя у справах, які розслідуються антикорупційним бюро, щоб за ті рішення, які будуть ґрунтуватись на законі, для суддів не було б ніяких наслідків негативних. Ну, я просто, ми можемо зараз привести, я думаю, що мене підтримує колега із САПа, дуже багато прикладів, коли за законні рішення судді, які приймали це рішення в рамках справи, які розслідувалися САП і НАБУ, отримували
чи то догани, чи то дисциплінарне провадження. Тобто фактично вони були постійно під тиском, приймаючи законні рішення, і законність цих рішень підтверджувалася в апеляційному суді, і ці рішення не скасовувалися, але судді мали негативні наслідки для себе. Ну, от буквально один приклад, знову ж таки, сьогодні відомий на весь світ вже адміністративний суд міста Києва прийняв чергове таке безпрецедентне рішення, заборонив голові ВККС, який і іншому члену ВККС, я думаю, всі в курсі, там здійснювати свою діяльність. Ну, чесно кажучи, цей суд ніколи не приставав мене дивувати. Особливо, коли 34 судді одночасно захворіли там перед тим, як іти на екзамен там і проходити кваліфікаційні оцінювання для того, щоб продовжити там роботу. І якраз от коли ми отримували ухвалу суду на обшук голови, за місцем проживання голови цього суду, якраз суддя, який давав дозвіл на обшук, відразу було провадження дисциплінарне, миттєво було рішення, прийнято рішення про його про оголошення йому догани, адміністративні суди це все засилили, і лише вже новостворений Верховний суд, Велика Палата, це рішення про притягнення цього судді до відповідальності за законне рішення. Це рішення було скасовано. Тому я зараз не хочу там обговорювати там певні там чи ділові, чи якісь якості суддів, які зараз прийшли в антикорупційний суд. Я вважаю, що надзвичайно важливо, і це за цим потрібно здійснювати моніторинг як з боку і преси, так і з боку активістів, щоб судді, які зараз будуть здійснювати правосуддя в цих справах, щоб вони мали можливість виносити законні рішення, і відповідно за ці законні рішення не було б ніякого тиску на них. Це надзвичайно важливо, на мою думку. Дякую. Дякую, Артеме Сергійовичу. Наступний спікер представляє безпосередньо орган, який здійснює процесуальне керівництво і працює безпосередньо в зв'язці з органом досудового розслідування. Це безпосередньо спеціалізована антикорупційна прокуратура. Думаю, що як САП, так і НАБУ у нас регулярно з'являються в всіх новинах, пов'язаних з топ-корупційним провадженням безпосередньо. Тому дуже хотілося б очікувати, яка думка прокуратури з приводу того, який масив справ ми можемо очікувати в майбутньому Вищому антикорупційному суді, і чи готова антикорупційна прокуратура до передачі цих справ до Вищого антикорупційного суду? Дякую. Доброго дня, шановні колеги, присутні. Дуже дякую за запрошення. Дуже цікавий формат, що ви дійсно, як сказали Максим, про те, що зібрали всіх сторін, які повинні взяти участь в цій дискусії. Сторону захисту, сторону обвинувачення, як публічного обвинувачення, як слідство, так і прокурора, і, звичайно, наших шановних суд. Ви знаєте, тема нашої сьогоднішньої дискусії – саме здійснення справедливого і незалежного судочинства у справах про топ-корупцію. Тема взагалі цієї дискусії – з добрими справами в майбутнє. Ну, мені, знаєте, як хотілося б бачити роботу суду. Мабуть, згадавши Тацита іншим латинським виразом «sine ira et studio» – без гніву і пристрасті. Так би хотілося, щоб ми бачили рішення суду. Передусім, можливо, я завчасно вибачаюсь, може, я когось ображу. Дуже часто задають нам питання, як представникам прокуратури, ну коли вже нарешті створиться, запрацюється... Пане Володимире, можна трошки ближче мікрофон? Да. Дякую. Коли вже нарешті створиться і запрацює цей ваш суд? Ми не сприймаємо Вищий антикорупційний суд як наш суд. Вищий антикорупційний суд – це передусім незалежний орган судової влади, конституційний орган судової влади. Ми сподіваємося, що це будуть в першу чергу наші партнери, готові виносити об'єктивно, чесно, справедливо, неупереджено судові рішення, готові дослухатися до аргументів як сторони публічного обвинувачення, так і сторони захисту. Бо, звичайно, всі ми діємо в процесі. Все, будь-який результат нашої роботи залежить від того, як орган слідства збере, як прокурор зможе представити в суді. Тому, мабуть, ще раз підкреслю, ми не сприймаємо як наш суд, ми сприймаємо як партнерський орган, як конституційний орган, який буде надавати оцінку всій нашій діяльності. Ще декілька тез хотілося б сказати, які виклики, я думаю, отримає створений антикорупційний суд. На сьогодні планується, що запуск суду 5 вересня. Ну, я думаю, що і наші колеги-судді, і ми повинні з Артемом Сергійовичем чекати, що 5 вересня ввечері всі прогресивні телеканали спитають, а де ж всі 196 вироків по всім цим справам, які ви скерували до суду?
Це треба розуміти. Я ні в коєму, мені прокурорська етика не дозволяє налаштовувати колег суддів про те, що давайте швидко все розглядати. Давайте все розглядати в рамках закону і нормально оцінювати докази. Але про те, що в нас спитають за результат, це треба розуміти. Це, мабуть, одна з ключових тез і які виклики нас очікують у справах про топ-корупцію. Інше важливе питання – це навантаження. Ну, наскільки мені відомо, збори суддів визначили 6 слідчих суддів. З урахуванням того, як зараз прописані норми законодавства, як потрібно фіксація, аудіо, відео, ну, я про саме дрібне кажу, навіть того самого клопотання про надання дозволу на обшук. Я думаю, що ці 6 суддів будуть завалені роботою. Ні для кого не секрет, Артем Сергійович підтвердить, в день спеціалізована антикорупційна прокуратура разом з НАБУ скеровують до суду не менше 100 клопотань про отримання різних дозволів на проведення певних слідчих дій. Тому колеги повинні розуміти, що навантаження буде з першого дня. Ще важливу тезу хотілося б мені відмітити. Ми розуміємо, що ми не ідеальні, людині властиво помилятися. Можливо, ми вчинили певні помилки під час процесуального керівництва, досудового розслідування, але ми готові їх усувати, готові, якщо дійсно є помилка, визнавати і не допускати їх в майбутнє. Дуже важливо, ще раз підкреслю, прокурорська етика не дозволяє мені давати оцінку рішенням суду, але зараз Верховним судом уже новоствореним. По деяким напрямкам правозастосовчої діяльності прийняті, ну, на мою думку, досить суперечливі роз'яснення, починаючи від загальнокримінальних злочинів і закінчуються тими злочинами, які розслідуємо ми. Ну, як приклад, я можу сказати, наприклад, нещодавне рішення про вручення повідомлення про підозру спеціальному суб'єкту, де Велика Палата Верховного Суду зазначила, що повідомлення про підозру спеціальному суб'єкту повинен вручати безпосередньо особа, яка має право підписувати це повідомлення про підозру. Ну, розумієте, на мою думку, дуже суперечлива практика. Чому? В своїй діяльності останні 3 роки ми керувалися рішеннями Вищого адміністративного суду, який визнав, що теорії розділяються 2 стадії. Підписання повідомлення про підозру і вручення повідомлення про підозру. Хто має право підписати повідомлення про підозру, в законі визначено. Хто має право його вручити, законом не визначено. І, можливо, навіть смішна ситуація. Невже заступник генерального прокурора чи генеральний прокурор повинен особисто відправляти поштове відправлення в поштовому відділенні, якщо повідомлення про підозру здійснюється, наприклад, заочно чи поштовим зв'язком? Як це фіксувати? Ну, це суперечливе питання, і мені б хотілося, щоб практика, яка напрацюється САП, Вищим антикорупційним судом, мабуть, склала основу прецедентного права, яке на рішеннях Великої Палати буде приймати Верховний суд. Знаю, що колегам-суддям іностранні партнери, донори, які 3-3,5 роки назад проводили тренінги нам, роз'ясняли більш, знаєте, детально європейську практику, європейське законодавство. Також проводять тренінги і для них. Хотілося, щоб ми однаково розуміли такі ключові питання, як обґрунтованість підозри, як обвинувачення поза розумним сумнівом. І саме головне, як би там не було, у нас спільні цінності, спільні підходи і однакове розуміння прав. Дякую. Дякую, пане Володимире. Дійсно, дуже радий чути, що і в прокуратурі, і в органах досудового розслідування є спільна позиція з приводу того, що ми маємо очікувати справедливе і незалежне судочинство у майбутньому Вищому антикорупційному суді. Я от тут відкрив якраз довідки, які ми готували на кандидатів Вищого антикорупційного суду. У нас тут є такі розділи, там відповідні способи життя рівнодоходів, декларування майна, виконання зобов'язань за договором. І ми протягом моніторингу, який відбувався восени, взимку 2018 року, звикли, в принципі, як вже казав сьогодні, оцінювати кандидатів саме за цими цифрами і за їхніми, в тому числі, рішеннями, які відкриті були в реєстрі, єдиному державному реєстрі судових рішень. І я дуже радий, що сьогодні, вперше після закінчення конкурсу, ми маємо можливість вперше на публічному заході привітати
новопризначених суддів Вищого антикорупційного суду. І я б хотів зараз надати їм слово. І в першу чергу це тепер вже екс-суддя Луганського окружного адміністративного суду, призначена суддя Вищого антикорупційного суду, пані Катерина Широко. Пані Катерино, дуже хочеться почути, як ви очікуєте майбутнє нового судового органу, як людина, яка прийшла з судової системи в новий орган судової системи. Будь ласка. Доброго дня. По-перше, дуже дякую, що запросили. В мене по праву руку прокурор, да, по ліву адвокат. Ну, може, така була задумка цього заходу. Да. Ну, нічого не буває випадкового. Ну, по-перше, таке питання ви анонсували, да? Здійснення справедливого незалежного судочинства у справах топ-корупціонерів. Дуже приємно, по-перше, що дійсно в нас така фахова дискусія, що є присутні всі учасники процесу. І дуже дякую за висловлену думку пана Артема стосовно того, що дійсно, ну, по-перше, суду новоствореної інституції потрібна підтримка. Підтримка саме суспільства. Стосовно вислову, ми бачимо, що після зборів, які були анонсовані, проведені, ну, дуже багато різної інформації в засобах масової інформації, тавтологія трішечки. Да? Тому від суспільства, по-перше, потрібна підтримка, щоб рішення було дійсно законне. І зараз дуже часто таке питання задають, коли чекати посадки. Да? Ну, це не... Да, це улюблене запитання, воно мені трішечки збиває, як то кажуть, спонталику, да, в українській мові, тому що згідно вимог КПК в нас є два види, да, вирок та обвинувальний вирок та оправдовний. І тому, по-перше, ну, це кваліфікована робота ЗМІ потребується, як вона буде надаватися, інформація саме до громадян, до суспільства. Ну, про належну роботу... Да. Перепрошую. Про належну, ну, розумієте, суддя не дуже багато говорить в процесі, тому будемо працювати над цим. Ну, він може керувати процесом, це найголовніше. Тому, ну, по-друге, це вже ж належна робота органів досудового слідства, підтримка, належна робота прокуратури. Та я думаю, що ми зможемо це зробити, ми зможемо протистояти. Так, умова відбору була така, що судді зможуть протистояти тиску в справах топ-корупціонерів. І, ну, опять-таки, я буду повторюватися, да, що підтримка з боку суспільства. Об'єктивна, щоб суспільство не чекало оцих голословних, да, коли чекати посадки, і все ж таки мала таке критичне мислення, да, ставилась критично до того, що зараз битує в ЗМІ. І що від себе хочу додати, да, Duralex et lex, сьогодні ми вспоминали, вже прокурор говорив латиню, тому закон суров, новий закон, тому будемо працювати згідно вимог діючого законодавства і в рамках. Чудово, дуже оптимістичне завершення, власне, промови. Колеги, перш ніж перейти до наступного спікера, хотів би дуже коротко нагадати, який конкурс ми, власне, пройшли. У нас було 342 кандидати, які подали документи. 270 з них були допущені до іспитів. 156 успішно склали перше тестування, з них 113 успішно склали письмову частину іспиту. З цих 113 пройшли перевірку Ради міжнародних експертів лише 71 кандидат, 42 кандидати були викинуті за результатами співбесід з міжнародними експертами. Із цих 71 ми отримали 39 рекомендацій від Вищої кваліфікаційної комісії суддів. З тих 39, 38 були призначені, рекомендовані до призначення Вищою радою правосуддя. І знову ж таки, не одразу. З цих 38, 35 були рекомендовані з самого початку, 3 кандидати були дорекомендовані пізніше Вищою радою правосуддя через тиждень часу. І одним із таких кандидатів є сьогоднішній наш спікер, колишній вже екс-адвокат, можу це сказати, пан Маркіян Галабала. Маркіян був з нами присутній на заходах, ще коли ми адвокатували за
необхідність прийняття закону про Вищий антикорупційний суд, потім про необхідність початку якнайшвидшого конкурсу Вищого антикорупційного суду, а потім вже, пам'ятаю дуже чітко нашу дискусію, ще тоді, коли ми готували, ще подавати чи не подавати документи на конкурс до Вищого антикорупційного суду. І мені дуже приємно, що зараз, коли ми в черговий раз проводимо експертну дискусію про Вищий антикорупційний суд, можемо представити Маркіяна Галабалу вже як призначеного суддю Вищого антикорупційного суду. Він, мабуть, пройшов всі кола пекла в плані конкурсу до Вищого антикорупційного суду і може найбільше поділитися інформацією про те, наскільки це все-таки важко, обов'язково, як для представника адвокатської спільноти, змінити повністю життєвий шлях і стати суддею Вищого антикорупційного суду і, безперечно, які очікування від майбутньої роботи. Будь ласка, Маркіян. Дякую, Максиме. Справді, цей шлях, який ми разом пройшли, я маю на увазі громадянське суспільство і наші міжнародні партнери, і в особі тебе, в особі присутніх тут Олександра Піскуна і Олі Ніколаєвої Кільдюшкіної, коли ми їздили по всій Україні і обговорювали на фахових майданчиках доцільність створення антикорупційного суду і модель його створення. І ми бачимо, що станом на сьогоднішній день виглядає, що це все-таки досягнутий хороший результат. І ми маємо зараз про що предметно говорити, про те, що згадував Артем Сергійович. Але не все так райдужно, як би нам хотілося здаватися, як би нам здавалося. Згадаємо лютневе опитування фонду Разумкова про рівень недовіри до різних державних інституцій. Станом на лютий 2019 року ще антикорупційний суд не був створений і жоден з присутніх тут людей не бачив навіть остаточно призначених суддів, але рівень недовіри до нествореного антикорупційного суду вже тоді становив щось десь 26-30%. Тобто для нас стартові позиції є не такі хороші, як би нам це здавалося. І цьому є декілька пояснень. В першу чергу не треба забувати, що антикорупційний суд – це невід'ємна складова судової системи, це є частина судової системи. І ми є рівноправними суддями зі всіма 5000 суддів, які працюють в інших судах по всій території України. І це, зрозуміло, має свої переваги і має свої недоліки. Але є, це перше, що я хотів сказати. Друге, коло учасників цієї дискусії, воно не є, я маю на увазі, суб'єктів не є остаточно визначеним. Що я маю на увазі? В діючій редакції Кримінально-процесуального кодексу так виглядає, що до нас за клопотаннями, я маю на увазі, в суд і з обвинувальними актами буде приходити не лише спеціалізована антикорупційна прокуратура, але й, очевидно, Державне бюро розслідувань. Принаймні, це ще дискутується, цей підхід, але ймовірно, що ці справи, які підслідні ДБР за тими критеріями, що передбачені статті 216 частині 5 КПК, так само можуть до нас потрапляти. Це в підсумку впливає і на навантаження, і на самий підхід з точки зору логістики, тому що на відміну від НАБУ, яке в основному працює в Києві, ДБР все-таки має основний офіс в Києві, але має кущі по всій Україні. Також хочу поділитися дещо інсайдерською інформацією. Я був приємно вражений все-таки своїми колегами. Ми, зрозуміло, що не так добре знайомі, але цей час, який ми провели разом після призначення, під час навчання, під час підготовки до загальних зборів і самого проведення загальних зборів, мене дають надію на хороший розвиток подій. Це є високофахові люди, більшість з них є не кияни, це є люди з різних областей, з районів, зі всієї України, але люди, які вміють знаходити спільну мову і які готові шукати спільні підходи. Тут присутні, так само я хочу сказати, не лише я з Катериною, як представники антикорупційного суду, тут і присутні Олексій Кравчук, і Дмитро Михайленко, мої колеги з суду, і, можливо, вони так само там два слова скажуть про те, які в них враження від спілкування з колегами. Ми будемо намагатися серйозно підходити до нашої роботи і з точки зору фахового виписування наших рішень, і з точки зору узагальнення практики і вироблення єдності підходів, тому що це дуже важливо. Дуже важливо, щоб кожна зі сторін кримінальної
кримінального провадження, і сторона обвинувачення, і сторона захисту мала ту славнозвісну правову визначеність. Тобто, щоб вони чітко знали, якщо вони підходять до нас з певною низкою доказів, то вони отримують прогнозоване рішення, а не так, щоб вони приходять з одними доказами в одну колегію, вони отримують одне рішення, а приходять в іншу колегію і отримують інше рішення. Я думаю, що ми будемо працювати над тим, щоб такі ситуації були недопустимими. Я думаю, тут вже буде робота і першої інстанції, і апеляційної інстанції, оскільки апеляційна інстанція також має право узагальнювати роботу першої інстанції. І, безумовно, ми повинні корелювати, коригувати свої рішення з, назвемо так, з іншими, з правовими позиціями інших судів в Україні. І, безумовно, в першу чергу враховувати позиції Верховного суду як вищостоящого суду. Дякую. Дякую, Маркіяна. Я думаю, що під час сесії запитань і відповідей у нас ще буде змога поговорити як з суддями Вищого антикорупційного суду, які зараз сидять в панелі, так і з тими, які зараз сидять в нашому залі. Таких навіть троє, якщо я не помиляюся, зараз у нас. Я б хотів перед тим, як ми перейдемо до нашого, власне, питання Q&A session, надати слово позицію представнику адвокатури. Безпосередньо сторона захисту, яка буде працювати по топ-корупційним справам і вже працює по них. Наскільки важливо розуміти стороні захисту те, що дійсно буде здійснюватися справедливе і незалежне правосуддя у топ-корупційних справах, коли ми говоримо, що ми не створюємо антикорупційний трибунал, а ми створюємо виключно незалежний орган, який буде здійснювати справедливе правосуддя, це означає, що він всього-навсього виступає в ролі арбітра між винуваченням і захистом, а не в ролі державного трибуна, який просто призначає покарання. І саме від цього ми будемо сьогодні виходити. Тому, будь ласка, пан Денис Шкаровський, адвокат, радник VB Partners. Будемо раді вас почути. Зараз я увімкну презентацію. Добрий вечір, поки презентація вимикається. Одразу відповім на питання, чи вважаю я, що суд створено правильно, тому що є дискусія все ж таки, чи необхідно був антикорупційний суд. Як на мене, так, це правильне рішення, оскільки вже завершено формування антикорупційної інфраструктури в країні, яка, в принципі, є відокремленою від інших гілок влади та навіть в рамках правоохоронної судової системи. Це замкнене коло для розгляду корупційних та чи антикорупційних питань. Я надам бачення трохи з практичної точки зору адвоката. Що ми маємо зараз? Всі справи на досудовому розслідуванні розглядаються фактично в чотирьох судах. Це Солом'янський суд міста Києва та три суди в регіонах, де розташовані територіальні органи НАБУ. Це створює навантаження, шалене навантаження на слідчих суддів, до яких за санкціями на проведення слідчих дій приходять не тільки НАБУ чи САП, а якщо ми беремо Солом'янський суд, ще податкова міліція міста Києва та управління поліції в Солом'янському районі. В НАБУ перебуває, за останньою інформацією, 730 проваджень. В цих провадженнях відбуваються слідчі дії. На кожну слідчу дію майже необхідно отримати санкцію. І так у всіх правоохоронних органах. Слідчі судді фактично не справляються. І ми бачимо, як детективи в живій черзі з прокурорами отримують дозволи на проведення слідчих дій. Я не знаю, чи впораються з цим 6 слідчих суддів Вищого антикорупційного суду, до яких перейдуть ці питання, але сподіваюся на це. По-друге, що ми бачимо в судах? Є певний високий рівень лояльності до сторони обвинувачення, до прокурорів, детективів чи слідчих. Задля справедливості в Солом'янському суді він набагато менше, ніж в інших судах до представників інших слідчих органів. Але все ж таки отримати адвокату дозвіл на проведення слідчої дії, яке право на яку є за кримінальним процесуальним кодексом, там це просте вилучення документів в банку, тимчасовий доступ, це дуже велика справа і дуже складна. В той же час, коли детектив отримує в рази простіше. Про проведення обшуку за клопотанням сторони захисту я взагалі мовчу, тому що це, якщо це відбувається, це взагалі нонсенс, це подія на усіх ЗМІ. Далі, що з цього випливає? Фактично обмеження змагальності. За КПК сторона захисту і сторона обвинувачення має рівні права на збирання доказів. Але фактично вони, як я вже зазначив, обмежені. Ну і судовий розгляд зараз відбувається по всій країні. Це, звичайно, зручно для обвинувачених, мабуть, коли розгляд відбувається один день в Одесі, інший в Чернігові, потім десь в Закарпатті. Але це не створює той ефективне судочинство в корупційних справах, на які всі
розраховують. І, звісно, з цього, скоріш за все, і виходять звинувачення, як зі сторони захисту, так зі сторони обвинувачення в зловживаннях правами, затягування розглядів справ. Тому що корупційні справи розглядаються в ряді інших з ДТП, з крадіжками, з насильницькими злочинами. І у суддів просто не вистачає часу або бажання на розгляд цих справ. На що ми розраховуємо від адвокати від діяльності антикорупційного суду? Перш за все, це змагальність. Я очікую, як адвокат, що приходячи до суду, в мене будуть такі самі права, як у прокурора, на чи у слідчого, детектива, на отримання, на збір доказів. Ті норми, які закріплені в КПК, ті принципи, які зараз є декларативними, вони мають стати реальними. І в такому випадку ми побачимо справедливе і незалежне судочинство. По-друге, відсутність того самого обвинувального ухилу. Судді, сподіваюся, що судді будуть керуватися статтею 62 Конституції України, в яких сказано, що ніхто не може бути покараний чи обвинувачений чи засуджений на доказів, отриманих незаконним шляхом, чи без доведення належним чином вини. Те, що це відбувається, ми бачимо по рішеннях Верховного суду, який скасовує рішення, вироки, обвинувальні саме з підстав неналежності доказів чи здобуття доказів незаконним шляхом. По-третє, це незалежність суду і недопустимість тиску на нього. Я вважаю, що антикорупційний суд не має розповсюджуватись, чи як загальна зараз практика керівників правоохоронних органів, які звинувачують в зловживаннях, в затягуваннях, це в будь-якому випадку є тиском. Так само і сторона захисту не може пояснюватись чи виправдовувати свої помилки, які допускає, тим, що суддя дружить з прокурором, чи суддя заангажований, чи ще щось. Тобто судді антикорупційного суду не мають давати для цього приводу, а сторона захисту і обвинувачення не можуть навіть думати це зробити. Ну і останнє – це спілкування зі сторонами виключно в процесуальному порядку. КПК чітко визначено, як прокурор має спілкуватися з суддею. Ми бачили в ЗМІ випадки, вони набули розголосу, в яких прокурори зазначали про необхідність піти до суду і зазначити про, чи наполягати на якійсь позиції, чи поспілкуватись по суті розгляду справи. Я сподіваюся, що до антикорупційного суду це буде виключено, і спілкування буде виключено у порядку передбаченому КПК. Що необхідно для того, щоб це все було забезпечено? Перше, це належне забезпечення діяльності суду і судді, в першу чергу. Як на мене, ця вимога виконана. Передбачено великий розмір суддівської винагороди. Там зараз він становить близько 4 тисяч доларів і підвищується щорічно, і підвищується за надбавками. По-друге, доброчесність. До поточного складу антикорупційного суду, як на мене, немає питань щодо доброчесності. Вони пройшли жорсткий фільтр для того, щоб потрапити до антикорупційного суду від незалежних експертів, які сьогодні виступали, чи представники, які сьогодні виступали. Компетентність. Так само немає жодних сумнівів в компетентності цих суддів, як в частині КПК, в частині кримінального права, кримінального процесу. Але справи топ-корупції потребують розуміння ще пов'язаних з розглядом справи питань. Це корпоративне право, це міжнародні транзакції, це банківське, фінансове право. З своєї точки зору я можу сказати, що НАБУ вже розуміє, і добре, і прокурори добре розуміють, і вони є наголово вищими в цих питаннях, ніж представники інших правоохоронних органів. Але коли, якщо адвокат і прокурор, два спеціаліста в вузьких галузях, стикаються, можна сказати, у звичайному суді зараз, в питаннях, коли суддя не розуміє суті міжнародної транзакції, то всі зусилля як прокурора сторони обвинувачення, так і сторони захисту, вони множаться на нуль. І сподіватись на справедливе рішення не доводиться. Реальна незалежність суду. Я вважаю, що, скоріш за все, суд буде дійсно реально незалежним. Чи буде зловживання зі сторони правоохоронних органів, зі сторони
інших зацікавлених осіб, обвинувачених там сторони захисту в політичному бажання політичного тиску, і чи зможе суд йому протистояти, це ми побачимо вже під час роботи. Але як на мене, неприпустимим є, по-перше, відкриття кримінальних проваджень на суддів за фактом прийняття рішення, тиск через Вищу раду правосуддя, відкриття дисциплінарних проваджень, які є не які очевидно є необґрунтованими, і так само які розглядаються не в звичайному порядку. Разом з тим, ВРП має реагувати на повідомлення про втручання в діяльність суду, тому що ці повідомлення, на жаль, розглядаються місяцями, і на них немає жодної реакції. І так само неприпустимий незаконний вплив громадськості. Я зараз кажу про ситуацію, коли в суд приходять до судді, застосовується чи погрожується застосування насильством, коли в приміщення суду проноситься зброя і так далі. Тобто, це є неприпустимим. І я сподіваюся, в діяльності Вищого антикорупційного суду такого не буде. І резюмуючи все це, що, як на мене, буде показником того, що суд працює ефективно? Це наявність як виправдувальних, так і обвинувальних вироків. Суд, Вищий антикорупційний суд, не є чарівною пігулкою, яка чи посадить всіх корупціонерів, чи всіх випустить, тому що докази є неналежними. Я сподіваюся, що Вищий антикорупційний суд буде керуватися тою самою статтею 62 і приймати справедливі, законні, обґрунтовані і вмотивовані рішення, щоб у жодної зі сторін, як сторони захисту, так сторони обвинувачення, у громадськості не виникало питання в законності і справедливості цього рішення. Дякую, Денисе. Дійсно, ми всі насправді сподіваємося, що в роботі Вищого антикорупційного суду ми будемо по ходу відходити від політичних моментів, повертатися до юридичних, і виграватиме в процесі виключно та сторона, яка має вищу і кращу, більшу доказову базу, а ми не будемо говорити про неупередженість суду чи про те, що ми можемо повернутися до так званого телефонного права в контексті здійснення судочинства. Тому в контексті майбутнього роботи Вищого антикорупційного суду ми би зараз хотіли перейти до Q&A session, до можливості задати ваші коментарі або запитання до наших чудових спікерів. Будь ласка, у нас є третій мікрофон. Аліно, якщо можна, вас знову попрошу взяти його, дати в зал. Піднімайте руку, представляйтеся і ставте запитання. У нас є зараз дещо більше часу, ніж в першій панелі, тому ми спробуємо по одному питанню і одразу відповідати. Дякую. Будь ласка. Я хотів до суддів запитати. Скажіть, будь ласка, в КПК передбачено принцип, що справи мають розглядатися постійно, безперервно, безперервний розгляд справ. Чи обговорювалися на навчанні, як будуть розглядатися вами з вересня місяця справи? Тобто ви їх будете розглядати, як теперішні судді, відкладаючи там на півмісяць, чи буде безперервний розгляд конкретних кримінальних справ? Як це буде відбуватися в новому антикорупційному суді? Є розуміння, чи ще немає? Маркіяни, Катерина, будь ласка, хто готовий? Я не думаю, що принцип безперервності включає те, що взагалі без перерв слухати конкретні справи, але зволікати ми також не хочемо, бо згадаємо, що однією з основних причин, чому появилася ідея створення антикорупційного суду, це недостатньо швидкий розгляд справ, які були передані в суди і сліди, і досудове розслідування, яке здійснювалося антикорупційним бюро, і обвинувачення, яких підтримуються антикорупційною прокуратурою. Тобто це фактично був першим таким основним поштовхом для створення цієї нової інституції. Тому зараз, якщо ми будемо ставати на ті самі граблі, ніхто нас не зрозуміє. Але разом з тим ми розуміємо, що оця швидкість розгляду справ, вона чітко залежить, по-перше, від складності цих справ. Це відповідно впливає на розуміння критерію розумності строків. І друге, безумовно, що ми маємо узгоджувати конкретні дати засідань з двома сторонами: стороною захисту, стороною обвинувачення. Принаймні зараз ми оці спільні засідання Ради прокурорів, Ради адвокатів і Ради суддів прийняли десь нещодавно рішення про те, що ці графіки в ідеалі би мали бути узгоджуватися між всіма учасниками цього процесу. Але я думаю, що ми так само будемо доволі жорстко реагувати, якщо якась зі сторін буде вчиняти диверсії, процесуальні диверсії і зривати судові розгляди.
Також доповню, що якщо дійсно не будуть сторони вчиняти процесуальні диверсії, то суд налаштований на те, щоб згідно вимог законодавства в розумні сроки, які необхідні для розгляду той чи іншої справи, ми пам'ятаємо, що це складні справи, це справи, вони це не в одному томі, навіть іноді не 10, не 20 томів, да? Тому в нас буде принцип розумних строків і, як то, і якщо не буде диверсії. Дякую, будь ласка. Була там рука, потім наступний бачу. Адвокат Андрій Костенок. Щодо принципу, який ви зазначили про два перших, мене зацікавило, це процесуальні диверсії. Що ж ви все ж таки маєте на увазі і чи можна вважати неодноразові звернення, наприклад, з клопотаннями, але з інших підстав або після здобуття певних доказів, то процесуальної диверсії з боку захисту, чи взагалі можна обмежувати в здійсненні відстоюванні своєї правової позиції в кримінальному провадженні сторону захисту, раз. І по-друге, те, що колега, який на зараз є суддєю, зазначив про зразкові справи і, мабуть, про прогнозованість рішень при наявності одного об'єму того самого доказів, то чи можна сказати, що в одному випадку це має бути, скажімо так, цей об'єм доказів буде недостатнім для того, щоб приймати рішення? То що ви мали на увазі під зразковими справами? Чи один об'єм доказів, чи якась правова позиція щодо певних юридичних фактів? Першому питанню, ну, коли адвокат запитує, що таке процесуальні диверсії, ну, я думаю, ви краще нас знаєте, що таке процесуальні диверсії, да? І я думаю, ви також читали КПК і розумієте, що у вас є належні інструменти, які можуть, надають вам можливість довести невинуватість свого підзахисного. Будь ласка, користуйтеся в межах КПК даними інструментами. Я думаю, все буде добре. Я думаю, зрозуміло, що процесуальні диверсії – це одне, поняття абсолютно очевидне – це зловживання процесуальними правами. Що таке зловживання процесуальними правами? Це оціночне поняття, в кожному конкретному випадку ми будемо оцінювати, чи має місце добросовісне використання правами, передбаченими КПК, чи має все-таки місце зловживання. Стосовно другого вашого питання, я не впевнений, що буде, ну, якісь зразкові справи. Все-таки ми тут зразкові справи можуть бути, власне, в Верховному суді. Ми все-таки будемо намагатися якось узагальнювати свою практику і виробляти спільні позиції. Я би тут, власне, хотів би слово передати Дмитру Михайленку, який в нас очолює робочу групу, який є суддя апеляційної палати Вищого антикорупційного суду, який би, можливо, більше своє бачення розповів з точки зору от, власне, вироблення єдиного підходу. Дмитро, будь ласка. Пане Дмитре, підніміть, будь ласка, руку. Доброго дня всім. Щодо того, що сказав Маркіан, у нас в суді визначена дата 5.09, день початку роботи. Проте, повірте, на сьогодні судді вже дуже інтенсивно працюють над тими напрямками, на які у нас не буде часу, коли ми будемо здійснювати безпосереднє правосуддя. Весь суд організований таким чином на сьогодні, що судді поділені на робочі групи, одна з яких робочих груп є з вивчення узагальнення судової практики Вищого антикорупційного суду, і першочерговими її завданнями є якраз перше – це вирішення проблеми предметної підсудності, яка, на мою думку, щоб так не згущати краски зараз, вона може підірвати все те гарне, ради чого суд створений. В зв'язку з тим недоліком, який є в статті 33 зі значком 1 КПК. Але, повірте, судді з цією проблемою справляться, і ми зараз над цим якраз працюємо. Друге, щодо узагальнення практики. Що мав на увазі Маркіан? Можливо, я дещо по-іншому цю проблему з іншого боку розкажу. Очевидно, що створення цього суду не тільки для компетентного, доброчесного і ефективного правосуддя щодо розгляду справ в найкоротші сроки,
Я думаю, попереднє питання, яке звучало щодо того, чи ми будемо розглядати справи сесійно, там без перерви одну справу, а потім до іншої переходити, чи почергово з відкладанням цих справ на якісь там сроки. Я думаю, це буде вирішуватися з врахуванням конкретної справи, конкретною колегією, з врахуванням того, які там свідки повинні викликатися, які є зайнятість прокурорів і адвокатів, але погоджуюсь зі своїми колегами, що ми не будемо допускати будь-яких зловживань і відтягувань цього процесу. Щодо узагальнення, от якраз це ще одна особливість спеціалізованого суду, що ми можемо на рівні апеляції створити єдину практику по тих питаннях, які не оскаржуються в касаційному порядку. Зараз це у нас, ви знаєте, апеляційні суди областей, апеляційні суди, вони трохи перейменовані, але взагалом всі розуміють, про що я говорю. Може бути різні підходи щодо вирішення одних і тих же процесуальних питань, матеріального права питань, на рівні апеляції різних областей. У нас унікальна ситуація, у нас є функція така, завдання Вищого антикорупційного суду – узагальнити відповідну практику. Мова йде, на мою думку, про те, що одні й ті ж самі ситуації фактичні повинні вирішуватися одним і тим ж самим чином в правовій площині. Тобто ми будемо намагатися щодо слідчих суддів. У нас якраз в групі є і слідчі судді, судді першої інстанції, судді апеляційної палати. І задача цієї групи в тому напрямку, про яке йшлось питання, про те, що у нас з плином часу повинно одні ті ж самі питання вирішуватися однаково. І те, про що говорив Маркіан, якщо ми приходимо з таким набором фактів в суд одного разу і отримуємо рішення, якщо такий же набір фактів буде в іншому разі, то повинно рішення бути таким же самим, якщо не зміниться законодавство там і чи інші унікальні якісь обставини. Оцим якраз ми займаємося, це одне з цих завдань нашого, нашої робочої групи. Дякую. Дуже дякуємо за уточнення, надзвичайно інформативно. Будь ласка, наступне запитання було там позаду, Євген Карась. Да, дякую. Євген Карась, член Ради громадського контролю при НАБУ, організація «Січ». Ну, у мене таке питання, може, навіть не питання, більше побажання. Просто я розумію, що будь-яка нова інституція, яка створюється, вона стає мішенню там для чорного піару там і так далі в Україні. Ми це бачимо по багатьох структурах. А по антикорупційному суду, тобто більшість, мабуть, громадян, що дізнавалися, як тільки її призначили, відразу було просто помиями, відрами повелося. Причому навіть поки що немає за що зачепитися, але воно вже пішло. Тобто це буде і далі, але це якби сторона чорного піару, да, в Україні жахливий, і це буде бити. У мене друге питання, я розумію, наскільки буде зараз там навіть створили НАБУ, і це була велика якби мішень для там тих, хто переживав там за якісь свої корупційні справи, і вони там десь, може, вважають, досягли результату, може бути ні. А стосовно суду, кожен з суддів, я розумію, що знав, на що йде, але питання таке, наскільки от підход безпеки, особистої безпеки. Тобто це буде 38 суддів, справи, які йдуть на мільйони, сотні мільйонів гривень. В нашій ситуації безпека така, що якби, ну, я, мені просто цікаво, який от бюджет системи охорони, чи вона буде як в звичайному судді, тоді просто, на мою думку, це недостатньо. От наскільки цьому приділяється увага, тому що це люди, які будуть під мішенню для дуже багатьох поганих людей. Дякую. Спробую я. Справді, Євгене, на рівні законодавства для суддів антикорупційного суду передбачене право мати охорону, і охорона може бути як особиста, так і охорона членів сімей і так само житлових приміщень, в яких проживають судді, члени їхніх сімей. На даний момент ця норма залишається декларативною, тому що обов'язок охорони покладається на службу судової охорони, тобто цей орган, який по сьогоднішній день фактично ще не створений, ще не запущений, і вони ледь не першим їхнім пілотним проектом, власне, повинна бути охорона антикорупційного суду, тобто вони хочуть запустити ось реалізацію цих гарантій, про які я раніше згадував, власне, на роботі нашого новоствореного суду. Стосовно гарантій безпеки, я би дуже хотів, звичайно, і я сподіваюся, що нашому суспільству вистачить гуманності, толерантності не доходити до якихось речей, пов'язаних з погрозами суддям антикорупційного суду. Зрозуміло, що ми не можемо бути застраховані від так званого, називаємо це, побутового насильства, тобто від якихось нападок неадекватних людей. Але разом з тим, упаси Господи, щоб до нас поступали
погрози зі сторони учасників конкретних проваджень. Я особисто би не хотів пересуватися по Києву з охоронцем, і я сподіваюся, що до цього не дійде, але в цілому ми готові в силу цієї місії, яка покладена на нас, зазнавати обмежень, в тому числі обмежень, пов'язаних з присутністю в нашому житті представників охоронних структур. Якщо, не дай Боже, будуть такі поступати погрози, чи вони будуть реальні, якщо вони будуть під собою мати підґрунтя, і служба судової охорони не буде на цей момент мати можливості нам забезпечити її, то ми будемо вимушені звертатися, очевидно, до інших правоохоронних органів, і не виключно, що це може бути Державна служба охорони України, тобто підрозділи, вони за рішенням президента можуть фактично брати під охорону об'єкти і осіб, які не входять до обов'язкового переліку. Це як варіант. Зрозуміло, є ще підрозділи Міністерства внутрішніх справ, Нацгвардії, і це в конкретних випадках буде вирішуватися вже. Не приведи Господи, якщо такі ситуації будуть мати місце. Дякую, Маркіяне. Колеги, є ще коментарі, запитання до наших спікерів, можливо, не до суддів, а до представників НАБУ та прокуратури, чи до представників адвокатури. Сьогодні у вас унікальна можливість поспілкуватися зі всіма сторонами процесу, тому що далі ми будемо з 5 вересня бачити їх лише у форматі судових засідань. Тому, будь ласка, не соромтеся, хто має бажання. Якщо поки із залу немає бажання, у мене тоді є запитання на правах модератора, дозволю. Скажіть, у мене питання до, насправді, як до представника Національного антикорупційного бюро України, пана директора Артема Ситника, так і до заступника керівника спеціальної антикорупційної куратури пана Володимира. Питання завантаженості суду. Ми його частково зачепили, насправді, але до кінця не розкрили. Скільки, все ж таки, на вашу думку, який об'єм справ ви очікуєте до передачі? І, на вашу думку, скільки справ, які зараз перебувають в судах, які супроводжуються НАБУ і САП, можуть бути завершені до 5 вересня, враховуючи там дуже швидкі темпи по деяких справах, в тому числі там Малиновського районного суду міста Одеси і деяких інших. Тому, якщо можна, будь ласка, прокоментуйте. Надзвичайно важливе питання, тому що піднялось обговорення так званих процесуальних диверсій. І я також дуже сподіваюся, що їх не буде в роботі новоствореного суду. Але, на жаль, я все ж таки реаліст і думаю, що такі речі вони будуть завжди. І зараз важливо не та цифра, яку я назву. Ну, це приблизно, там Володимир дасть своє підтвердження, це приблизно 200 справ. І в кожному випадку справа – це окрема справа, яка вимагає зовсім там різного там сроку розгляду. Згадали Малиновський суд міста Одеси. В травні 16-го року там був такий суддя цікавий, його прізвище було Буран. Він там отримав хабар згідно оголошеної підозри в сумі 500 тисяч гривень. Потім ще трохи там постріляв по детективам, які намагалися привести обшук у його приміщенні. Одноепізодна справа. Ну, фактично, це там є заява, є предмет хабаря, є декілька свідків. І в травні 2019 року ми вже третю річницю справляємо того, що ця справа до цього часу без судового рішення. І тому тут важливо не називати кількість справ, а важливо думати про те, щоб ця кількість не збільшилась постійно. Тому що якщо їх не розглядати, не приймати рішення, то рано чи пізно у суда також буде велике завантаження, і знову ми прийдемо до того, що починало. Мої колеги там написали деякі там приклади. Ну, є провадження, там, яке було скеровано до суду 25 місяців назад. І до цього часу, за 25 місяців, це провадження навіть не призначено до розгляду. І, звичайно, якщо такі випадки будуть і в антикорупційному суді, то неважливо, яка кількість справ буде передана. Я нагадаю одну дуже відому справу щодо колишнього голови фіскальної служби. Справа була скерована в жовтні, якщо я не помиляюсь, 2017 року.
Скоро вже у нас жовтень 2019 року, і ми добросовісно читаємо обвинувальний акт. От. Перерва між засіданнями, інтервал між засіданнями 2-3 місяці. От. Це така стала практика, і якщо таке ж буде і в антикорупційному суді, то кількість справ вона не є важливою. Тому я сподіваюся, що все ж таки на такій позитивній ноті, як ми зараз все обговорюємо, почнеться розгляд цих справ і почнуться прийматися ці рішення, які чекає суспільство від нас, від САП, від антикорупційного суду. Дякую за питання, Максиме. Так, Артем Сергійович відмітив, що близько 200 справ наразі слухається в суді, якщо бути точним, 196. Ви знаєте, після прийняття закону про Вищий антикорупційний суд, по багатьом справам, навіть де ми були готові вийти на дебати, чомусь вони рухаються повільніше. Ну, крім окремих, але це виключення, яке скоріше підтверджує правило. Я не знаю, з чим це пов'язано. Звичайно, є завантаженість судів. Ми знаємо, що там близько в 30 районах правосуддя зараз не здійснюється, бо немає представників судової влади. Передусім, ми розуміємо і проблеми судового корпусу. Не завжди проблема в тому, що справа не розглядається через те, що хтось не хоче її розглядати. Дійсно, велика проблема завантаженості, дійсно, велика проблема кількості справ, які розглядаються суди. Маємо намір, звичайно, піднімалось в першій панелі сьогоднішнього засідання те питання, чи це гарантує захист прав підозрюваного, обвинуваченого, що справа, яка розглядалася декілька років, буде починатися розглядатися спочатку. Як сказала моя колега, закон суровий, але це закон, тому ми всі повинні його виконувати. Сподіваємося, що будуть розглядатися справи оперативно. Артем Сергійович підняв тему про те, що по деяким справам обвинувальні акти довго читаються. Але я хотів би навести іншу статистику. Близько 15 справ, які більше року перебувають в провадженні судів, по ним навіть не відбулось підготовче засідання. Так, призначаються, проявляються різні форми процесуального тероризму. Ну, мені здається, диверсія – дуже м'яке слово. Коли кожне засідання у нас починається відвід одному члену колегії суду, другому, третьому, відвід помічнику суду, відвід секретарю суду, відвід прокурору. Стикалися ми з такими формами процесуального тероризму. Сподіваємося, що разом з колегами в Вищому антикорупційному суді зможемо ефективно побороти такі способи. І щодо швидкого розгляду справ в судах, мені б хотілося відмітити, дійсно, наведений приклад Малиновського суду, районного суду міста Одеси. Як на мене, як для практикуючого прокурора, це звичайно мрія. Коли складна економічна справа призначається тиждень підряд. Коли я як прокурор живу цією справою, коли колегія суддів живе цією справою, дійсно, не відволікаючись ні на які інші питання. Але питання в тому, чому рік вона лежала, але зараз, саме перед запуском антикорупційного суду, ми так ефективно і швидко почали її розглядати. Чому, коли дійсно після дослідження всіх доказів у групи прокурорів виникла необхідність змінити обвинувачення? Об'єктивні питання, хто може змінити це обвинувачення, керівник, який перебуває в відпустці. І після цього колегія суддів щотижня на кваліфікаційну дисциплінарну комісію прокурорів пише скарги на всю групу прокурорів про те, що ми довго погоджуємо зміну обвинувачення. Повнити, що дуже цікава норма є, що передаються до суду всі справи на початок роботи, на початок роботи суду. Однак в законі не зазначено, з якої стадії вони можуть передаватися, з якої стадії вони вже, навіть якщо дебати, тобто якщо справа дійсно слухається 3 роки і надійшли до стадії дебатів, то навіть тут вона може бути передана, і опять-таки це буде... Розумний це буде срок, коли ми вже після 3 років, коли слухається справа, будемо слухати цю справу. Оце дуже зараз актуальне питання, і актуальне питання не до нас, а мабуть до законодавця. Так,
В мене коментар щодо, ну, щодо завантаженості. Так, ну, зараз кажуть про 196 справ. Так, очікую. Зараз є 165 підозрюваних. Це відповідно до даних зі звіту і з сайту НАБУ. Тобто в перспективі близько 600 справ, 100 там з чимось протягом року надійде до Вищого антикорупційного суду з урахуванням строків розгляду цих справ. 730 проваджень, в яких так само, скоріш за все, є одноепізодні справи, в яких підозри будуть вручені дуже швидко і обвинувальні акти так само будуть дуже швидко передані до суду. Тому навантаження на суддів буде шалене. Але от згадувала, наприклад, справу колишнього голови ДФС, ну, там це не є зловживанням. Ситуація в чому? Обвинувачений попросив зачитати... Дуже цікаво, а де межа зловживання правами? От я зараз поясню. Обвинувачений попросив зачитати повний текст обвинувального акту. Це його не конституційне, але процесуальне право. В даному випадку це є стратегічною помилкою прокурора, який акт на сотні сторінок передав до суду. І не врахував стратегічно, що це може відбутися. Я просто бачив цей акт, перебуваючи в САП на допиті в іншій справі, і я бачив на столі якраз цей акт. Ну там сотні сторінок дійсно. 700 сторінок, так, ну ви уявляєте, підшите. І те, що прокурор просто не передбачив, що є таке право і... обвинувачений ним скористається, це не є зловживанням. Справи, і насправді в цьому суді, де розглядається ця справа, раз на місяць засідання, це ще добре. Тому що в інших справах раз на 3 місяці призначається засідання, чи раз на 6 місяців. Слідчі судді розглядають клопотання чи скарги адвокатів протягом місяця, ті скарги, які протягом 3 днів мають розглядатися. Тому тут точно зловживання немає. Так є в інших справах. Я не кажу, що сторона захисту не зловживає своїми правами. Я казав, що і дві сторони зловживають, але дуже добре пояснювати свої помилки тим, що суд щось не так робить, то перекладаючи воно на суд. Я вважаю, що один із великих позитивів нашої сьогоднішньої дискусії – це те, що і сторона захисту, і сторона обвинувачення починають погоджуватися в тому, що не можна все звалювати на суд. Я думаю, що судді погодяться зараз. Да, я думаю, що судді погодяться з тим, що це приємно чути насправді. І я сподіваюся, що в майбутній діяльності Вищого антикорупційного суду дійсно кожен буде виконувати свою роботу, як прокурори, так і детективи, так і адвокати, так і судді. Шановні спікери, якщо у вас є додаткові коментарі, які у вас були. Якщо можна, короткий коментар з приводу того, що сказав Денис. Я не хотів це перевести як приклад зловживання правами. Дійсно, якщо у підозрюваного є справа на те, щоб прокурор оголошував обвинувальний висновок повністю, то це не зловживання правами, це використання свого права. Але я хотів це перевести як приклад того, що такі справи, якщо ми говоримо навіть про одноепізодні справи, які не розглядаються на протязі 3 років, такі справи з такими темпами, вони можуть розтягнутися на 10-20 років. І тому після цього ні наша робота, ні робота САП, ні робота антикорупційного суду, вона нікому не буде потрібна. Тому що суспільство, воно зараз навіть не звертає уваги на новину, там, що хтось затриманий там, на БУ і САП. Вже кількість затриманих не має ніякого значення. Тому що суспільство чекає і чекає достатньо довго, 4 роки, чекає саме вироків. І я не виключаю того, що дійсно можливо будуть і виправдувальні вироки. І не може в демократичній країні не може бути 100% винувальних вироків, тому що це складні справи, і це величезна робота і прокурора, і адвоката по цій справі там довести свою правоту. От. Але коли я дивлюся, у нас мої колеги ведуть антирейтинг справ в судах, такі, щоб було інформативно, там і таке саме там таку ж саму роботу проводить і антикорупційна прокуратура. Ну не може справа 25 місяців не призначатись до розгляду. І, до речі, з приводу дебатів, там я, можливо, мене Володимир поправив, але наскільки я знаю, справи, які вже дійшли до стадії дебатів, фактично їх немає. Основна маса справ це або не призначені до розгляду, як сказав Володимир, 15 справ, які роками не призначаються, або це в кращому випадку зачитаний обвинувальний акт, і десь починаються якісь там рухи з приводу там допиту свідків, дослідження документів. Тому тут я не думаю, що буде якась проблема. І саме от, на мою думку, основним викликом для суддів антикорупційного суду буде якраз от показати іншу динаміку. Іншу динаміку, але при цьому, щоб ця інша динаміка ніяким чином не стосувалася якості здійснення правосуддя. Це, мабуть, якщо так зробити такий підсумок, це найбільший виклик для
суддів антикорупційного суду. Тому я думаю, що 5 вересня самі щасливі люди в світі будуть саме судді Солом'янського суду міста Києва. От. І якби ви не говорили про якусь там лояльність з боку там суддів до прокурорів, я, чесно кажучи, там не бачу такої лояльності там до прокурорів чи до детективів. Але я бачив одне, що коли долею визначено було, що НАБУ в Солом'янському суді, то деякі судді все ж таки казали, ми жили спокійно, нікого не трогали. І тут кожен день когось приводять, разом приводять підозрюваного, разом з підозрюваним приходить 15 народних депутатів, 3 діючих міністра, всі починають говорити про суддю, чому відкритим текстом, іноді навіть з нецензурною лайкою, там те, що вони думають про цього суддю. Те ж саме стосується прокурора, який присутній в процесі. При цьому дійсно повний зал народу, жодної ніякої охорони немає, суддя сидить і один на один з стіною, яка представляє інтереси підозрюваного в даному процесі. Тому я ще раз повторюю, що 5 вересня – це свято, можливо, не буде лікарняних в Солом'янському суді, але буде такий день закритих дверей. Там знову ж таки, повертаючись до логістики, яку ми про сьогодні згадували, зараз от прокурора, чому я згадав про динаміку, тому що коли там ми почали робити справи до суду, то прокурорам було простіше, тому що вони там десь мали там 600 справ, там, за якими наглядають на стадії досудового розслідування, і 10 в суді, потім 20, потім 30. Потім... І іноді буває, що прокурори виїжджають на тиждень відрядження, тому що там у вас в презентації було сказано 3 суди. Насправді це не так, тому що це 3 суди, якщо ми говоримо про питання слідчих суддів. Да. А якщо ми говоримо про, я зараз не готов сказати точно кількість суддів, 26 суддів по всій Україні. І фактично кількість справ, яка в провадженні, збільшується, кількість справ, яка передається до суду, збільшується. Фактично прокурори проводять дуже, і детективи, і прокурори дуже багато часу проводять в автомобілі, виключно там, втрачаючи час на це. І звичайно, що коли це буде в одному приміщенні, коли прокурор не буде втрачати час на ці переїзди, а судді, відповідно, там це також будуть мати можливість, не маючи там по 600-700 справ провадження, все ж таки десь показати іншу динаміку, це і буде, мабуть, те, чого нас відчікують. Звичайно, не хотілося б, щоб перший вирок був виправдувальний, як це також прозвучало, хоча цього виключати не можна. Тому від себе можу сказати, що, до речі, у нас також є підрозділ, який забезпечує охорону, в тому числі може забезпечити охорону суддів. Тому я сподіваюся, що 5 вересня ми розпочнемо конструктивну роботу з суддями, з адвокатами, з прокурорами, і ми налаштовані на дуже конструктивну співпрацю і на здорову конструктивну критику з боку суддів, і готові до спільних обговорень, спільного якогось обговорення тих топових помилок, які, можливо, допускаються і детективами, і прокурорами, для того, щоб їх узагальнити і не допускати їх в майбутньому. Дякую. Дякую. У нас було ще запитання із залу. Будь ласка, представтеся. Мікрофон є у нас ще? Доброго дня, телеканал «Наш», Роман Барашев. Дякую за цікаву інформацію, цікаву прес-конференцію організовану. У мене питання до Артема Ситника. Створення Вищого антикорупційного суду проходить в такому доволі складному політичній ситуації з конфліктами. Тут звинувачують суддів в тому, що вони роблять незадовільну роботу, проводять, не розглядаються справи. Ви звинувачували систему, яка заважала створенню антикорупційного суду. Можете сказати, яка гілка влади цьому заважала? І ще одне питання, я як журналіст не можу актуальної теми не коснутися. Звинувачення вчорашнього Юрія Луценка на вашу адресу, що ви приймали, приймали участь так, заважали виборам президента Трампа, що оголошували прізвище Манафорта, який входив нібито в амбарну книгу партії регіонів, і звинувати вас в порушенні політичної етики та професійної. Що б ви могли відповісти на це? Я перепрошую, у нас сьогодні дискусія про Вищий антикорупційний суд, тому питання знімається, можете не відповідати, якщо не бажаєте. Питання в частині антикорупційного суду. В частині десь якогось політичного втручання, тут наш генеральний прокурор, він беззаперечний лідер, це те, що я можу сказати з цього приводу.
Я хотів би уточнити, я не хотів би, щоб мої якісь слова були сприймалися як звинувачення суддів чи судової системи. Тому що ми тут в основному говорили про об'єктивні труднощі, які були і є зараз в діючих судах. Коли в того ж самого там судді в Солом'янському суді є там 600 справ. І він не має об'єктивної можливості рухати справу там набагато швидше, чим він, виходячи з свого навантаження. Тому я не хотів би, щоб мої слова сприймалися як звинувачення тих суддів, які зараз працюють над цими справами. І коли я давав свій коментар неодноразово з приводу, там, яке бачення наше створення антикорупційного суду, якраз головним нашою тезою було те, щоб усунути саме об'єктивні причини, які заважають швидко і якісно приймати рішення по тим справам, які розслідуються антикорупційним бюро і передаються до суду антикорупційної прокуратури. Тому, що стосується ваше питання, воно має такий політичний підтекст, і на відміну від прокурора, звичайно, що не буду робити там ніяких політичних заяв. Єдине, що можу сказати, що, і я це говорив, коли починалася наша дискусія, це могло бути не 5 вересня 2019 року, це могло бути 5 вересня 2017 року. Тому що я нагадаю, що зміни в Конституцію і пакет законів, який називається «Судова реформа», там в самому початку було прописано Вищий антикорупційний суд. Але прописано було так, що запустити цей суд без прийняття окремого закону було неможливо. І розрив між тим, коли законодавець передбачив в пакеті законів створення Вищого антикорупційного суду і самим законом, який дав фактично вже поштовх до реального запуску, на це було втрачено 2 роки. І тільки необ'єктивний, чи то журналіст, чи хтось інший, може не помітити цього всього. Тому, звичайно, що ми коли говоримо, дискусія була відкрита з самого початку, ще з травня 2016 року. І лише після величезного там скандалу, який знову ж таки почав Генеральний прокурор в грудні 2017 року, коли Генеральна прокуратура зірвала нашу операцію під прикриттям, і знову ж таки лунали гучні заяви там політичні з трибуни парламентської. А закінчилося тим, що все ж таки в кінці 2017 року, лише в кінці і після таких скандалів, коли знову ж таки імідж України там десь постраждав на міжнародній арені, з'явився проєкт закону про антикорупційний суд. А висновки, фактаж є, він доступний, а висновки кожен може зробити самостійно. Якщо є додатки, давайте. Представтесь, будь ласка. Скажіть, будь ласка, одною з перших, перша справа, перший вирок спеціалізованої антикорупційної прокуратури, це якраз була справа Дмитра Франчука, котрий був колишнім очільником Захарівської реадміністрації на Одещині. Тобто людині загрожувало 3 роки ув'язнення за те, що він собі виписав премію, там через бюрократичні помилки, хтось не поставив підпис, йому загрожувало 3 роки ув'язнення, і наскільки я знаю, то ще чіпала його матір, котра все життя пропрацювала виховати в садочку, там їй теж намагали щось, якусь статтю приписати, що наче вона там десь на 1000 гривень взяла хабар. І всім відомо, що ця людина, вона є соратником Саакашвілі. То я хочу запитати, чи немає тут політичного підтексту в цій справі? Дякую. Я думаю, що це питання до мене. По жодній справі САП і НАБУ немає ніякого політичного підтексту. Ця справа презентувалася як одна із перших реальних вироків, але не перший вирок НАБУ і САП. Але якщо людина має право підробити підпис губернатора і виплатити собі премію, і вона після цього вихочете свята, я ніяких оцінок і не буду давати. Читайте судове рішення, яке наразі оскаржується в апеляційному порядку, і давайте після висновку апеляції ми з вами поспілкуємося. Звичайно. Звичайно, що щось розслідується. Справа одна, мабуть, я дам свою таку оцінку, як слідчий колишній і прокурор, одна з найсамих складних взагалі справ, яку я колись бачив у своєму житті. І
прогнозувати, коли ми її закінчимо, я зараз не буду. Єдине, що нещодавно там було затримано ряд осіб, в тому числі колишнє керівництво Дельта-банку. От якраз тут ми з прокурорами дійшли там до певних висновків, що ми зібрали достатньо доказів для оголошення підозри саме по цьому епізоду. Але якщо об'єктивно казати, це ну лише невеличкий там шматочок цієї великої справи, тому що дійсно була проведена безпрецедентна, як називають, банківська реформа, і дуже багато було там ліквідовано банків, і не завжди це позитивно відображалось на інтересах вкладників цих банків. Тому людей, які до нас звертаються з цього приводу, дуже багато, і тому справа розслідується. По мірі того, як ми збираємо докази, оголошуються підозри, і сподіваюсь, антикорупційний суд ми працюємо. То я ж кажу, що ми працюємо, і ми постійно в цьому напрямку оголошуємо підозри і будемо скеровувати справи до суду. Дякую. Будь ласка, пані Катерина. Завершуємо, да? Я так на час дивлюся. Вже підходимо до завершення, тому так. Да, я хочу сказати про тема була, да, здійснення справедливого правосуддя, все ж таки повернутися до Вищого антикорупційного суду. Да? Дякую. 38 фахівців, висококваліфікованих фахівців, які пройшли дуже прозрачний відбор, які довели свою доброчесність, свою високопрофесійність. І вони мають сили та мають бажання здійснювати це незалежне, справедливе правосуддя, незасудочинство в справах топ-корупціонерів. Тому від суспільства потрібно не шукати яких бложки, да? Можна так я скажу зараз, да? А все ж таки потрібна підтримка. Як нам на першій нашій зустрічі, коли в нас було навчання, казали судді, які мали досвід в справах топ-корупціонерів зі Словеччини, вони сказали, суспільство нас охороняло в деяких випадках, тому ми потребуємо підтримку суспільства. Все. Дякую. Чудова позитивна нота, на якій ми сьогодні будемо завершувати нашу дискусію. Я би хотів подякувати нашим спікерам. Я сподіваюся, аудиторії було дуже цікаво, тому що ми вперше в такому форматі сьогодні працюємо. Дякуємо вам за участь. Слідкуйте за оновленнями антикорупційного суду на сторінці Transparency International Україна. Дякуємо агентству США з міжнародного розвитку за допомогу в проведенні заходу. І до наступних зустрічей.